Вітаю, ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші журналісти. Гаряча пора. Вступники до магістратури подають заяви, а з 13 серпня це зможуть зробити і випускники шкіл. Живити материнським молоком. У світі відзначають тиждень грудного вигодовування. Джазу бути. Не дивлячись на карантин, 8 та 9 серпня у Дніпрі традиційно пройде 5-й міжнародний фестиваль «Джаз на Дніпрі». Зійшли на хокейний Олімп. Королеви Дніпра вдруге стали абсолютними чемпіонками України. І тепер про ці та інші події більш детально. На Дніпропетровщині за минулу добу зафіксували 18 нових випадків коронавірусу. Захворіли мешканці Дніпра, Кривого Рогу, Новомосковська і Дніпровського району. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом на Дніпропетровщині 1492 хворих на COVID-19. Одужали 1132 мешканці області. В Україні за добу черговий антирекорд. Підтвердили 1318 випадків COVID-19. Найбільше хворих у Львівській області та Києві. Ковід нікуди не подівся. І у нас це велика загроза. Для того, щоб зменшувати ризик інфікування на коронавірусну хворобу, треба просто дослухатися і виконувати ті рекомендації, які дає Міністерство охорони здоров'я. Вони дуже прості. Це користування масками. Користування масками, коли ви заходите в ту чи іншу будівлю, коли ви заходите в той чи інший заклад, дотримуйтесь соціальної дистанції, вона складає всього 1,5 метра, і користуйтеся антисептиками. Це дуже прості правила, але вони 100% знижують ризик інфікування коронавірусної хвороби. У Міносвіти запропонували новий формат свята першого дзвоника у школах. Це порадила заступниця міністра освіти і науки Любомира Мандзій. Про це вона сказала на онлайн-толоці. Мандзій радить школам святкувати початок нового навчального року в межах класу, аби не наражати один одного на небезпеку. За її словами, подібні заходи мають проходити на відкритому повітрі. Раніше у Міносвіти розповіли, яким має бути навчання з 1 вересня. Зокрема, у відомстві хочуть, щоб діти тільки під час уроків знімали маски і рекомендують змішану форму навчання. У Дніпрі створюють умови для безпечного шляху дітей. У дитсадках правила дорожнього руху вивчають в ігровій формі, а поблизу шкіл наносять розмітку. Загалом до 1 вересня комунальники планують накреслити та оновити понад 400 пішохідних переходів. Подробиці у Кристини Малікової. І автобус поспішав. Безліч справ. Та червоне світло блим. ВДБ сідує з ним. Ось так по-веселому починає свій ранок малеча дитсадка «Незабудка». Сьогодні пригадують ПДР, адже триває тиждень безпеки дорожнього руху. Аріні всього 5 років, а із завданням впоралась. Там діти грали з м'ячом на дорозі. Там була машина, і там стояли люди. І яке твоє завдання було? Убрати людей там. Методистка Олена Койнаш за 35 років роботи зробила безліч навчальних програм для дошкільнят. Серед них і правила дорожнього руху в ігровій формі. Вони сприймають це дуже добре, їм весело, тому що це все в ігровій формі проходить у нас. Без напряжень, красочно, ілюстровано. Аби все було яскраво та ілюстровано, вихователька Анжеліка перевтілилася у світлофор. Дуже радий вас бачити. Діти, а чи знаєте ви правила дорожнього руху? Знаєте? А ви знаєте, на який колір можна переходити вулицю? На зелений. А на який треба приготуватися? На жовтий. А на який не можна переходити? На червоний. На червоний. Щоб убезпечити рух поблизу дитсадка номер 340 на перехресті вулиць Фабрично-Заводський та Академіка Янгеля, облаштували новий пішохідний перехід. Дніпрянка Наталія розповідає, раніше його тут не було, тепер стало зручно. Дуже удобно, тут дуже багато мамочок йде з садиків, з школи. І
После того, как сделали здесь дорогу, отремонтировали, то машина очень быстро ездит, а сейчас нормально. На проспекті Богдана Хмельницького поруч з 31-ю школою пішохідний перехід оновили. Директор навчального закладу запевняє, тут така розмітка вкрай необхідна. Була збита людина із 39-го будинку. Звичайно, повністю детальний сход. Так що такі переходи вкрай необхідні для того, щоб було краще нашим мешканцям міста Дніпра. Розмітка з холодного пластику. Цей матеріал має безліч переваг перед розміткою нафарбованою, кажуть фахівці. Преимущество пластика перед краской в його довговічності. Тобто, якщо краска служить порядка там полугода при інтенсивності движения, то пластик при той же интенсивности движения прослужит там порядка 2-3 лет и будет, ну, хорошо виден. Використовуючи ось таке сучасне покриття, облаштували вже 155 пішохідних переходів, уклали понад 70 лежачих поліцейських. До початку нового навчального року у Дніпрі планують оновити та нанести ще понад 400 переходів. Кристина Малікова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Відкрито набір до управління КОРД. Анкетування поліцейських з 3 до 17 серпня. Перевірка фізичної підготовки 21 серпня. Вимоги до кандидатів. Досвід служби в Нацполіції не менше 3 років. Гарне здоров'я, стресостійкість, уміння працювати в команді, рішучість, ініціативність. Анкету можна подати особисто за адресою Дніпро, вулиця Троїцька, 20А, кабінет 18. Після опрацювання даних на кандидатів чекають перевірка – фізпідготовки, психологічне тестування, курс на витривалість, співбесіда та двомісячне навчання. Гаряча пора і у вступників. Абітурієнти реєструють свої електронні кабінети. Як і торік, заяви подаватимуть у Е-формі. З 5 серпня триває подача для вступників до магістратури, а з 13 серпня це зможуть робити і випускники шкіл. Про особливості цьогорічної вступної кампанії більше у наступному сюжеті. Цьогорічна вступна кампанія має багато особливостей. Вже зараз студенти подають документи на вступ до магістратури. Випускники шкіл це почнуть робити 13 серпня. Зараз тривають творчі конкурси та іспити. Тільки після них можна буде подавати вступні заяви на бюджет. В цьому році дійсні сертифікати ЗНО 17-го, 18-го та 19-го років. Це вперше такий нас проміжок з 17-го року. А для іноземної мови, для конкурсного предмету, сертифікати 18-го і 19-го року. В університеті імені Гончара зараз тривають творчі конкурси для вступу на спеціальність дизайн та образотворче мистецтво. Наталія Скрипкіна вже пройшла перший етап, залишилося подолати другий. Я мрію бути графічним дизайнером, дуже хотілося б працювати за кордоном. А от у цьому спеціальному центрі в ДНУ вже обробляють заявки на вступ до магістратури. Незабаром тут отримуватимуть документи і від випускників шкіл. Як і торік, заявки надходять в електронному вигляді. Порядком 300 заявок вже надійшло. Оброблено було процентів 70. Обробка займає деякий час, тому що вони завантажують до своїх кабінетів скановані копії додатків до дипломів зі своїми оцінками. Нам потрібно вирахувати середній бал, тобто є відповідний калькулятор, і потім додати до заявки, зареєструвати. Зміни цієї вступної кампанії стосуються більше випускників шкіл, які прагнуть отримати вищу освіту. Зокрема, на місця держзамовлення вони можуть подавати не більше 5 заяв, раніше було 7. Конкурсний бал для вступу на бюджет цьогоріч не менше 125 балів. В університеті імені Гончара, кажуть, цього року отримали максимальні обсяги бюджетних місць для першокурсників – 1181. Вступна кампанія у розпалі, саме зараз вирішується, кому пощастить їх отримати. Юлія Демченко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Ким бути – це питання щороку постає перед випускниками шкіл та їхніми батьками. Часто густо погляди різних поколінь на вибір майбутньої професії різняться. Психологи рекомендують не тиснути на сина чи доньку і не нав'язувати рішень, а краще орієнтуватися на темперамент дитини. Про професійний вибір більше знає наша Лідія Дмитрашко.
Марія цьогоріч закінчила школу та вже склала ЗНО. Але на яку спеціальність вступати, довгий час не знала. Я обмірковувала дуже довго, куди саме на що і куди поступати, тому що моя сестра спочатку розуміла, і мене так трішки це бентежило, я не розуміла, на що йти. І в мене дуже багато варіантів було. Я думала і про вчителя молодших класів, тому що, ну, в принципі, дітей я люблю, і дуже багато варіантів. Так і не обравши жодного варіанту, пішла радитись до батьків. І така я стала: мам, ну куди? Ну от я не розумію. Ну і ми з нею стали розсуждати, чого би не хотілося. Ми відкинули в сторону того, чого принципіально не хотілося би. І далі збирали якісь мнення, якісь історії. Це класу, мабуть, з 9-го було. І як-то так сложилось, що к 11-му вже Маша чітко поняла, чого вона хоче в цій житті. Батьки хотіли, аби донька сама обрала майбутню професію, тому йде і не нав'язували, лише допомогли втамувати емоції. Мені сказали: поступай на що хочеш. Мені сказали: це твій вибір, це твоє життя. Марія обрала сферу шоу-бізнесу, вступати буде до столичного вишу. А от батьки Олександри були категорично проти творчої спеціальності, не вітали бажання дочки стати актрисою. Ну, як всі говорять, всі батьки, це не професія, там відомим стане один на мільйон, в общем, ні. И родители активно настаивали на том, чтобы я пошла либо в МВД учиться, либо на экономиста. Вот это серьезная профессия. Компромиссом стала профессия журналиста. Получилось что-то среднее между моими творческими склонностями и тем, что нужна серьезная профессия. И я вот закончила 4-й курс университета. Психологи радять батькам не давити на дітей, а дати їм можливість зробити вибір самостійно. Люди определяются со своей профессией, ну, не раньше, чем лет 25. Обычно после школы идут обучаться тем профессиям, которые навязываются со стороны родителей. За словами психологині, випускникам слід звернути увагу на свої здібності та таланти. Але є ще один важливий фактор. Нужно понимать, что профессию выбирать нужно в соответствии со своим темпераментом. Я часто сталкиваюсь с своей практикой, когда люди выбирают профессии, которые не соответствуют темпераменту, естественно, они не могут себя там реализовать. Потому что, ну, делать, например, флегматик очень быстро работу он не может. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Джазу бути. Не дивлячись на карантин, 8 та 9 серпня у Дніпрі традиційно пройде 5-й міжнародний фестиваль «Джаз на Дніпрі». Цієї суботи концерт онлайн, а в неділю наживо на фестивальному причалі. Виступатимуть відомі біг-бенди, джазмени та квартети. Щоправда, вхід на концерт обмежений лише для тисячі глядачів. Закордонні зірки, які не зможуть прилетіти до Дніпра через карантин, виступатимуть дистанційно. Для глядачів підготували ексклюзив та різнопланову програму, яка транслюватиметься на офіційному YouTube-каналі проєкту. Наші зірки так чи інакше з'являться в ефірі. Хтось з'являється в записі, тому що, ну, плани не дозволили вийти в прямий ефір, хтось з'являється з допомогою Zoom-дзвінків. У нас будуть, безумовно, цікаві музикальні номери. Ексклюзивно для нас записав ведучий джазовий журналіст Тед Панкін інтерв'ю з Артуром Сандовалем і з Діді Бріджвотер. В общем, все это совершенно необычно, действительно эксклюзивно, действительно специально для нас. Свято підтримки грудного вигодовування відзначають цього тижня у світі. Живити новонароджених маминим молоком лікарі рекомендують до 3 років. Медики наголошують, до організму малюка поступають захисні антитіла та комплекс вітамінів. Деталі у наступному сюжеті. Крихітному толоку всього 6 днів. У першу ж хвилину життя його приклали до материних грудей. Зразу піднесли, приложили, показали і віднесли папі. Катерина розповідає, Толя – її другий син. Первіска годувала грудним молоком всього 4 місяці, тож другого прагне годувати природньо якомога довше, аби передати малюку запас вітамінів, якого немає в суміші. Планує, якщо буде молоко, як можна довше. Чтобы он был на грудном вскармливании. Первые дни очень трудно, пока мисс молоко появилось. Потом на третий день вот, с каждым днем легче и легче стало. Годую груддю свою новонароджену доньку і Юлія. Жінка розповідає, першого сина кормила своїм молоком понад рік, тож він росте здоровим. Ділиться, під час кормління відчуває особливий зв'язок з дитиною. Емоціональна зв'язь теж є велика.
Плюс чувствуется ребенок, то есть я чувствую, что он чувствует, там, что у него может болеть, что он там сейчас переживает, как-то это, ну, какая-то невидимая связь. Лікарі наголошують, ніяка суміш не може замінити материнського молока. Там присутнє все: вітаміни, ферменти, желізо, протиракові клітини. Там клітини, стовбурові клітини і багато-багато іншого унікального, такого, що не зможе повторити ніяке штучне молоко. У світі на початку серпня святкують тиждень грудного вигодовування. Лікарі ВОЗ рекомендують годувати дітей материним молоком до 3 років. Коли ми в 2001 році звернули увагу і приєдналися до цієї ініціативи, в нашій області тільки 5% жіночок годували своїх малюків до року грудним молоком. Уже на сьогодні ми маємо одні із кращих показників в Україні по грудному вигодовуванню. За даними медиків, майже 70% мам Дніпропетровської області годують дітей своїм молоком до півроку, 30% – до року. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Золоті нагороди знайшли своїх володарів. Через 3 роки головний жіночий хокейний трофей знову повернувся до Дніпра. Місцева команда «Королеви Дніпра» у сезоні 2019-2020 років випередила своїх суперниць із Харкова та Києва і фінішувала першою в чемпіонаті України. Як у Дніпрі вітали хокеїсток, бачив В'ячеслав Куліш. Ось вона, щаслива мить тріумфу. Хокеїстки дніпровського клубу «Королеви Дніпра» здіймають чемпіонський кубок. Заради цього моменту вони роками виходять на лід. Ця перемога – заслуга всієї команди, каже тренер жіночого колективу Олексій Короткий. Команда була готова к этому сезону, невзирая, соперники теж достойні, але, опять же, победил сильнейший. На чемпіонському кубку напис «Королеви Дніпра» сезону 2019-2020 років. Після трирічної перерви жіночий хокейний кубок знову у Дніпрі. Дніпровський клуб єдиний в Україні, хто зумів двічі завоювати почесний приз. Я дуже рада, що кубок знову приїхав в Дніпр, і ми цьому безумно раді. Я благодарю кожну з дівчинок, яка виходила на льод, яка боліла вне льда, і яка допомагала для розвитку хокею не тільки в нашому місті, але й в Україні в цілому. У підсумку дніпровський клуб у турнірній таблиці чемпіонату випередив своїх суперників із Харкова та столиці. Золоті медалі отримали 25 дівчат. Це вторі золоті медалі, і у дівчат перспективи дуже хороші. Костяк команди составляють гравці збірної команди України, тому дніпропетровський хокей розвивається. Перемогу закріпили колом пошани по льодовій арені, а історичний момент закарбували на фото. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Хокеїсток привітав і міський голова Борис Філатов. Він вручив спортсменам медалі, подяки і сертифікат у розмірі 50 тисяч гривень. Хокеїстки у відповідь подарували очільнику Дніпра ключку. Кажуть, це в них така традиція – дарувати на пам'ять частину спортивного спорядження. Я дуже сьогодні щаслив в тому, що навіть в умовах епідемії, карантину, Дніпр в будь-якому випадку підтверджує своє почетне ім'я спортивної столиці України. Сьогодні ми награждали наших побідітелів, призерів соревновань. І дуже, звісно, приємно, в першу чергу, що жінська команда зайняла перше місце. Також бронзових медалей удостоїлися гравці юніорської команди Дніпровської ДЮСШ із зимових видів спорту. Вони посіли 3-е місце в українській молодіжній хокейній лізі. Останні 4 роки ми вторі, треті, там опять були вторі. Ну, в прошлом году мы собрались вместе с Федерацией хоккея нашей Днепропетровской области и четко поставили для себя задачу о том, что в итоге концерт, ну, когда-то мы должны быть первыми. Такою була остання інформація випуску. Нехай ваше життя буде цікавим та насиченим. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!